Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні наступна бандероль з аукціону Віоліті. Ось така цікава історія мені вийшла. Продав я телефон. І такий під ремонт. І не за великі там кошти йдуть, вирішив придбати якусь цікаву річ. Ось на пам'ять, як говориться. Думав і на аукціоні Віоліті випадково мені потрапила з від початкової ставки 1 гривня. Там є такий розділ, ці товари від 1 гривні, там пошарився, і потрапив на такий ось цікавий лот і придбав. Думаю, така вже в мене книга є, ну придбав ще одну ось таку книгу. Ви вже здогадалися, ціну на дану книгу можна побачити в описі. Зараз 1 гривні, просто обалденна книга, неочікувана, просто супер. Буде мені пам'ять, тобто вийшло, що продав телефон, щоб купити Біблію. ГБУ. Чого з кінця, вибачаюсь. ГБУ. Початало у нас Київ, Україна, 1992 рік. Біблія, книга Святого Письма Старого і Нового Заповіту. Хто там бачить? Тисячолітній Христ. Християнство в Україні. Ювілейне видання. Ось така ось книга. Псалом. Хроніки царів. Книга. Ну, ось така ось Біблія. Супер. Я задоволений даною покупкою. Книга пророка Даниїла. Будемо читати на українській мові. На російській мові в мене є, а тепер буде і на українській. Будемо читати українське. Вчитись українське. Ну, ось такий ось супер. Я дуже задоволений. Просто шикарний лот. Просто шикарна покупка. Ось. З аукціону. Кстати, довго за неї бився. Ну, старт був за 1 гривні. І довго за неї бився і придбав. Треба буде перевірити. Цікаво. Ну, думаю, на пам'ять буде ось така ось книжка в мене. Тепер в українській мові. Ну що ж, на цьому наш короткий огляд завершено. Ось так, що користуйтеся аукціоном Віоліті. Є слоти від 1 гривні. Слідкуйте. Дивіться, часто я там собі купляю її, іноді вам показую, що купляю, іноді так. Ось, ну, зараз купляю дуже мало, дуже рідко. Ось, проблеми з коштами, проблеми з цим, всі продажі. На цьому наше відео завершує. Хто не підписався, підписуйтесь. І до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Не забудьте підписатися, запрошуйте друзів, будемо разом дивитися. До нової зустрічі, до побачення.